подняться новым депутатам. В первую очередь, хочу всех приветствовать с Днем Соборности Украины. На сегодняшний день кворум для проведения сессии у нас есть. У нас 20 присутствующих депутатов. Шосту сессию Соборной Селищной Рады вважати порядком денним. Про звернення депутатів Побудської селищної ради 8-го скликання до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення зростання тарифів. Про вступ до асоціації органів місцевого самоврядування, асоціація об'єднаних територіальних громад. Про затвердження передавальних актів щодо передачі майна сільських рад, які припиняються в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побудської селищної ради. Про звіт директора комунального некомерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради. Про внесення змін до рішення від 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального некомерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради. Про припинення нарахування за оренду комунального майна впродовж дії на території України обмежувальних проти епідемічних заходів з 8 по 25 січня 2021 року. Про затвердження положення відділів Побуцької селищної ради. Інформація щодо присвоєння назви Побуцького ліцею Побуцької селищної ради імені Володимира Караташа, Вишнівацької філії імені Мороза та інформація про Литовенську філію. Про внесення змін до структури Побуцької освітнього округу Побуцької селищної ради. Про затвердження положення про введення конкурсу на посаду директора Побуцького ліцею Побуцької селищної ради. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки фермерського господарства «Алікс» в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, СНТ Побуцьке, вулиця Садова, 34. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення індивідуального садівництва громадянину Музисі Д. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Волошині Н.А. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Климняк К.С. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого земельного господарства громадянину Малованцю С.І. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для проведення особистого сільського господарства громадянину Курівку РВ. Про надання згоди на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності на території Побуцької селищної ради. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянині Полянецькій Катерині Вікторівні. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Паскаль Ліні Дем'янівні для ведення садівництва. Про надання дозволу на виконання технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Бойко М.А. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Кузенюк В.М. Про внесення змін до рішення 37-ї сесії Сокошницької сільської ради 7-го скликання від 25.09.2020 року номер 443 та 444. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Корчанюку С.В. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Коваранець О.В. Про затвердження проєкту землеустрою
щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Полянецькому О.М. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Кравчуку Г.Ю. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянину Мойл О.В. Про затвердження програми соціального захисту населення Побузької селищної ради на 2021 рік. Про затвердження програми фінансування підтримки КП «Акватерис-18» на 2021 рік. Шановні депутати, в кого є питання до порядку денного? Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Розпочинаємо десь. Про звернення депутатів Побузької селищної ради 8-го скликання до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення зростання тарифів. Доповість депутат селищної ради Денісський Сергій Сергійович. Шановний головуючий, шановні колеги, шановні присутні. Проект рішення 6-ї сесії 8-го скликання про звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, щодо усунення проблемних питань, зумовлених змінами в оплаті послуг за постачання до розподілу природного газу та електроенергії. Відповідно до статті 26 України про місцеве самоврядування в Україні, я вам зачитаю проект рішення. Від імені Побузької територіальної громади Оловянського району Кіровоградської області та місцевих підприємств висловлено свою стурбованість стрімким зростанням тарифів на газ та електроенергію. В умовах затяжного карантину, зростання безробіття та рівня бідності населення, падіння економіки, додаткові фінансові навантаження на громадян через підвищення тарифів у всіх життєво важливих сферах є недопустимі. Ще на початку карантину влада України запевняла, що тарифи на комунальні послуги не будуть підвищуватися під час його дії. Цей складний період влада має підтримати бізнес і населення. Та встановити мораторій на підвищення будь-яких тарифів. Питання зміни тарифів для населення можливо розглядати лише після виходу нашої держави з кризи. Відновлення у повному обсязі роботи всіх галузей економіки, стабільної ситуації на ринку праці, зростання рівня доходів і життя громадян. За таких умов додаткове підвищення цін на електричну енергію та природний газ для населення перетворюється на чинник дестабілізації ситуації в країні, веде до зростання соціальної напруженості, політичної нестабільності та економічних потрясінь. Зокрема, нашу глибоку стурбованість викликають рішення Кабінету міністрів України щодо відміни державного регулювання цін на природний газ та відміни цільового тарифу на споживання електричної енергії перші 100 кВт. Стаття 48 Конституції України гарантує кожному громадянину України право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. Враховуючи рівень реальних доходів населення, подальше підвищення цін на електроносії та комунальних тарифів призведе до прямого порушення цих прав українських громадян. Ми звертаємось до Президента України як гаранта Конституції вжити невідкладних заходів для недопущення зростання цін на електричну енергію та природний газ для населення. Закликаємо Верховну Раду України розглянути можливість введення мораторію на підвищення цін на комунальні послуги для населення. Невідкладно
внести зміни у законодавство для впорядкування ціноутворення і недопущення підвищення цін і тарифів на природний газ. Внести зміни до державного бюджету України на 2021 рік та для забезпечення повноцінного фінансування житлово-комунальних субсидій для населення. Звертаючись до Кабінету міністрів України із закликом переглянути свої рішення щодо скасування пільгового тарифу на електроенергію для населення та відмовитись від намірів подальшого підвищення тарифів. Забезпечити державне регулювання цін на природний газ для населення. Сьогодні, у період епідемії важкої економічної кризи, українські громадяни чекають від влади на всіх рівнях відповідних дій. Влада має захищати інтереси виключно українського народу, керуватись національними інтересами, а не дослухатись до будь-яких зовнішніх порад та директив. Огляду на вище вказане, ми, депутати Побузької селищної ради 8-го скликання, наполягаємо, що політичне керівництво держави чітко дотримувалось статті 48 Конституції України та вжило невідкладних заходів щодо відновлення державного регулювання цін на газ, пільгових тарифів та електроенергію. Просимо вас всебічно та об'єктивно розібрати ситуацію, що склалася з тарифами на електроенергію, газ, водопостачання та водовідведення. Вжити відповідних заходів щодо перегляду нових тарифів та недопущення їхнього необґрунтованого зростання у майбутньому. Посилити заходи соціального захисту населення в умовах такого зростання тарифів. Наголошуємо, що ситуація потребує якнайшвидшого вирішення та сподіваємося на вашу об'єктивну та виважену реакцію. Я думаю, може якісь будуть колеги доповнення вирішення. І прошу підтримати звернення депутатів Побузької селищної ради до президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра України та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Доручити зростання тарифів, доручити селищному голові підписати відповідне звернення та направити на їх належність. Може, колеги, які будуть доповнення? Мені доповнення, будь ласка. Один з, якщо ми проголосуємо, це один з примірників спрямувати нашому депутату. Не в копію поставлю. Yeah. Добавити і народному депутату України. Да. Від нашого округу. За якого ми голосували. За якого ми голосували. Який партії влади? Шановні депутати, прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за проект такого рішення, хто за звернення, прошу голосувати. Дуже дякую, рішення, позвернення до влади, прийняти. У мене є одна ремарочка стосовно ратифікації, але я виступлю під цим рішенням. Це не перебуває. Прошу до асоціації органів місцевого самоврядування, асоціація об'єднаних територіальних громад. Я думаю, проінформує нас Мордашов Володимир Вячеславович, нас доповнить Григорій Віталійович. Я повністю по тексту, да? Так. Так, значить, просто, відповідно до частини першої статті 15 та пункту 21 частини першої статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою більш ефективного виконання завдань і функцій місцевого самоврядування, сприяння місцевому і регіональному розвитку, захисту прав та інтересів територіальної громади. Сесія селищної ради вирішила вступити в асоціацію органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Уповноважити селищну голову Купринюка Вячеслава Ігоровича представляти Побузьку селищну раду в Асоціації місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Доручити бухгалтерії селищної ради проводити щорічну оплату членських внесків до Асоціації органів місцевого самоврядування
Асоціація об'єднаних територіальних громад. Секретарю селищної ради надіслати це рішення до Асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації об'єднаних територіальних громад. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ну, особисто від себе я хочу додати, що Асоціація об'єднаних територіальних громад – це є та платформа, на якій буде вирішуватися сумісність державних програм, реформ та потреб місцевих громад. Асоціація має великий досвід у залученні інвестицій, отримання європейських грантів. Ну, основне це іменно узгодження тих питань, можливе суперечності між державними програмами та потребами громад. Ну, наприклад, от наша лікарня. От ми змушені працювати в рамках реформи, да, а мені здається, що іменно виконуючи ці всі параметри, то, здається, уповільнюється цей процес, бо ми вимушені там дуже такий складний варіант проходити. Володимир Вячеславович, я з вами згоден, що треба розглянути це питання. То, що, звісно, вони не беруть контролю над тим, що ми на них поручимо якесь определене завдання, да? Наприклад, там наша лікарня, і повністю її провести до сполучення наших послуг від МСЗУ. Це, звісно, не буде. Всі ці роботи лягають на нас всіх особисто, на мене і на вас, тому що рішення ми приймаємо колективно. Я спілкувався з Тарасом Долинським і вчора, і перед попередньою сесією. Він, звісно, вибачається, що не зміг прибути. Ну, ви самі розумієте, да, обсяг роботи його, як головуючого цієї асоціації. І помічниця його Кіровоградської області також захворіла. І на сьогоднішній день вони хотіли з нами зв'язатися по Zoom-ові, поспілкуватися онлайн, але я думаю, це буде лишнє. Ви вже повторили, що це вони, які вони послуги нам надають. Кої, я не знаю, які доповнення. Ну, в мене є єдине доповнення, що, скажімо так, мабуть, вам вирішувати все-таки більше, ніж мені. Вони запрашують на рік 3 мінімальних оклади, тобто 18 тисяч. Моя пропозиція до вас, це загальна сума, так, загальні кошти на рік. Моя пропозиція не давати 18 тисяч одноразово, так, а розкласти їх на 3 або по квартально. Бачимо їхню роботу. Якщо нас всі влаштовує ця допомога, яка буде надаватися і юридична, і підказки, так? Тому що супроводження, яке повинно бути, то, звісно, ми з вами не пошкодуємо цих коштів для того, що люди роблять реальні справи. Так? Так що, ну, я думаю, Георгій Віталійович, ви доповнили то. Я трохи доповню. Ось я дивіться, доставки записи, де написано, 19-19 рік, Кожанівське засідання обласної робочої групи децентралізація. Якраз Куріниця очолює, так, цю асоціацію. Ця людина в своєму виступі схилила цю робочу групу, де перше прозвучало, що є Кобуцька громада. Це ініціативна людина, яка стояла в початкових фазах створення громад, ну, українки, де, тобто, багато вирішують люди, я знаю, що ця людина ініціативна, і вона нам допомагала навіть деякі питання через Мінрегіон, де в нас були великі проблеми, де все. Ну, 18 тисяч, це, не поділити, як тисяч, ми все можна рік заключати. Ми на рік заключаємо, як би сказати, цей договір. Це організаційно, консультативні різні питання, де вже людей напрацьовані схеми розвитку громади, плани, інвестиції і тому подібне. Люди мають великий досвід вже в будівництві громад. На жаль, ми цього не маємо. І трошки, я би сказав, і краще, можливо, ми
вже зараз працювали в будучій асоціації. Так що я за те, щоб вступити в цю асоціацію. 18 тисяч на рік, то може там не одноразово, що це загальний членський внесок, я так розумію. Я це за вашим рішенням. Ви можете внести одноразову цю суму. Внесемо одноразово. Ви рішите розділити поквартально розчину. Ні, так вони згодні поквартально, чи ні? Вони згодні на те, що згодні ми. Так що я за вступ, шановні депутати, тому що це люди, де вже працювали, де вже їх вже є запрацювати. Шановні колеги, на попередній сесії ми приймали рішення 150 тисяч. Ірина Сергіївна. На інклюзив. На сесії, що 150 не потрібно. 70 тисяч. І оказується, я був прав. Чому? Тому що, дивіться, на всіх учителів з'явилася ця сума коштів. Вони туди потеряти шоу. Коронівське, Голованівське і ми. А зараз додавається Ульянівське. І ця сума ще буде менше. Так що, ну, давайте ми будемо загинатися, щоб я моя проходить. Попортаємо, даю допомогу, дали. Я не проти, щоб ми вступили в цю асоціацію. Я не як у вас, я не хочу там обідати чимось. Це грішені друзі. Тільки я хочу вам сказати, що в моїй практиці життя було дуже багато громадських, не громадських асоціацій, організацій, тут по фермерській справі, я вам скажу, які обмежуються тільки тим, щоб хтось їм дав кошти. А роботи тоді вже нема. Ну просто як це поваж, з інвазії, ну, як поведете, ви мене зрозуміли. Да? Yeah, yeah. Ну щоб це не було. Я нікого не звинувати, я просто висловив люди. В даному випадку ми ще не в асоціації були, а нам вже від них була допомога. В організаційних питаннях. А ніхто не каже проти, щоб їх вступати, щоб не вступати. Давайте ми подумаємо, ну, це наші кошти, це кошти наших громадян, які платять податки. Ми будемо роздавати повністю суду. Я це не вважаю правильно, я вважаю правильно, це пропонує голова. Я підтримую. По кварталі. Річна сума 18 тисяч вже залишається, але вони зроблять рахунки по квартальної оплати. Чому? Тому що ми в будь-який момент можемо розірвати договор. Я думаю, депутат, який надав пропозицію. Ну, цей механізм не передбачається так, да, що... Я не бачу в цьому ніяких проблем. Гроші спідуть. Тим більше, що не всі, не всі, чесно кажучи, розуміють вступу в будь-яку, так як і в партію. Вступив, а потім вступив. Я вас абсолютно підтримую, що ми повинні спробувати, ви повинні. Це невеликі кошти залучаються з бюджету, але ми повинні розуміти, що у нас нема розбору на кварталі. Я вспомню. Асоціація піднімає такі питання, як по збільшення ПДФО в процентному відсотковому содержанні. З 60% до 80%. Такі питання вони піднімають. Тобто вони... Ми не можемо так. У нас немає такої потужності голосу. А якщо ми разом вже асоціацію, то це буде більш дієва така. І наприклад, іще зменшення того... Реверсна субвенція, там чи в відсотковому там содержанні, там 50% до 20%. От ми так згодилися, що у нас 1 500 000 реверсної дотації. Да? Ви розумієте, що вона пішла на мільйон? Тому що я вже бачу, що в Фейсбуці, от, наприклад, товариші ваші пишуть, що це вже чуть ли не ми вирішили, що віддавати в державу обратно 1 500 000. Є розуміння, звідки взялася сума? Хто рахує? Є розуміння? Є розуміння, є відповідна формула, де на ПДФО розраховують на кожного жителя громади. Там якась то сума. Я зараз не готовий це сказати. Якщо ця сума перевищує 110%, налишок відраховують на розвиток інших громад. То дивно виглядає. Бухгалтер спочатку він доповідає, що у нас ледь-ледь ми вийшли на нульовий бюджет,
і в нас грошей буде вистачати майже на все, да? А потім в кінці у нас треба результати. Я ваше розумію державою, не бухгалтером селищної ради. Ваше спроможне ДСО. Все, хорошо. Але ж таки там і питання піднімає асоціація, і вона сприяє. Я просто для розуміння, що це так треба побудувати. Можна пояснити? Я зрозумів, про що ви маєте мову. Що таке ревесна субвенція? Це коли держава надає кошти, і ми їх повинні повернути. Ви розумієте? А коли йде субвенція на вчителі, ми цю субвенцію не повертаємо. А ми от не взяли, не вникли це питання. Ідемо, звучить двері там пишете, чи ваш колега, чи помощник. І написали. То давайте ви вже підскажіть своєму помощнику, що зразу розберіться, а потім ще мені писати треба. Бо тому що ви напишете, люди читають. І думаю, що ви тут хтось іде туди поганяється. Ви розумієте? Ну, це за того, що дуже маленький інформативність. Якби люди максимально получали. Якщо була туди цю пропозицію звернутися в цього ситуацію. Дві ми проголосуємо зараз, надіюся, депутати підтримують розбити по квартальні. І пройде квартал, ми проголосуємо вже на треба. Це наш шановний, це наш шановний колег, прозвітує, що вони нам допомогли. Оце буде дійсно, це правда. Я прошу, щоб ви такіше зали і своє допоможете. Ну, далі вже робота, вже, я так вважаю, керуючого апарату. Правильно вже працювати вже з асоціацією, ну депутатство. Ну, ми вже дали пропозиції, гроші перевозили. Ви хочете вступити, а я потім... А він не звітувати? А я відповідаю? Ні, призначити відповідальність. Я всі рішення приймаю тільки з вами. І всі рішення, які виносять будуть з проханням асоціації, це будуть рішення тільки колективи. Хорошо, давайте дуже багато розвитку. Дивіться, ми працювали з асоціаціями, і от асоціація об'єднаних територіальних громад, вона надає консультативні методологічні допомогу. Далі, дана асоціація здійснює супровід на рівні Мінрегіон, буду проєктів на рівні інших субвенцій, які надаються з держави на розвиток громади. Вони допомагають із просуванням цих проєктів на державному рівні. Так. І в них є ще декілька там послуг, які вони надають платно. Там же ж є розділи на сайті, заходили, є розділи. І слушне питання того, що перший квартал, да, у нас є проєкти, да, ми звертаємося, ми їздимо, ми шукаємо кошти. Ми будемо з ними співпрацювати. Ми ці проекти винесемо з понеділка на обговорення громадськості, якщо вас влаштовують. Ми запрошуємо асоціацію і нехай вони разом з нами будуть вирішувати питання, проблемні питання нашого розвитку, нашого селища та населених пунктів, які зійшли на громаду. Все. Тут нічого. Так, вони піднімають питання по ПДФО, але питання піднімається на державному рівні, не на рівні селищної ради. Звісно, на державному. Те саме, як ви сказали, ревесна дотація. Це читає Мінфін, це не рахує ні бухгалтер селищної ради, ні Купринюк, ні щось інше. Це рахує Міністерство фінансів. І вони тоді розподіл тих субвенцій нам пускають до них. На підставі чого нам доводять бюджет? Так. Шановні депутати, входять ще питання, доповнення, пропозиції. Ставити на голосування. Шановні депутати, про вступ до асоціації органів місцевого самоврядування, асоціації об'єднаних територіальних громад, прошу голосувати. Про портальне. Заплатити. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про затвердження передавальних актів щодо передачі майна сільських рад, які припиняються в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побуцької селищної ради. Тому я бухгалтер Побуцької селищної ради. Для того, щоб з метою завершення процедури припинення сільських рад в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побуцької селищної ради і відповідно до статті 107 Цивільного кодексу України і керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування,
потрібно нам затвердити передавальні акти щодо передачі майна сільських рад, які припиняють свою діяльність в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області, а саме Капітанської сільської ради, Сухоташлицької сільської ради, Липовенської сільської ради, Люшнівацької сільської ради і Пушківської сільської ради. Прийняти основні засоби та всі товарно-матеріальні цінності і відобразити це в передавальних актах у власність Побузької селищної ради. Передавальні акти є всі, кому цікаво, можуть ознайомитися, передивитися. Які питання? Є одне мене. Дивіться, закривання сільської ради – це не наша вина, яка є постановлена. Але в нас, якщо ми призвали багато до сільської ради, нас особливо тягне комп'ютер, то всі не туди взяли. Медикину, відеосвіт. Оці всі комп'ютери, не можна так, що їх звезли сільську раду, їх прийняли, а сільська рада Один для терцентру і два залишаються поки що стоять нові вони в селищній раді. Це не тільки комп'ютери. І комп'ютери, і принтери, і мебель, і сейфи, все буде передано до селищної ради. Потім буде розподілено між напрямками. Медицина, освіта. Я тут треба. Так, останній раді, який ми вже передаємо. Так, я думаю, що без суму просто перейдемо. Просто перейдемо. Так, земельна ділянка 0,5 га і земельна ділянка 0,14. Пам'ятник рядовому Чаплаю, пам'ятник загиблим воїнам, приміщення Одеського ФАПу з будівлями, житловий будинок з надвірними будівлями, комплект комп'ютерної техніки 1, комплект комп'ютерної техніки 1, комплект комп'ютерної техніки 2, один принтер і токени 7 штук. 4 брали. А то де ж кафе прийдуть? Що надав ваш бухгалтер, що у вас стоїть на балансі, що надали ваші бухгалтери мені, то я зачитала і так. Там нема що забирати по цьому. Пан Омерфій. Я вас підтримую, а як зараз створюються нові організації, я не буду давати який комплекс конфліктних характер, але нема на чому сидіш. Ми з тим працюємо, над тим працюємо. Даний час бюджетних коштів в грудні місяці на суму 49 тисяч, закуплена мебель для майбутніх працівників. Що війшло? 3 кресла, 6 столів, шкафи і стільці. А тільки пам'ятаю, по пам'яті. Є документи всі є в бухгалтерії. Плюс до всього у нас є ще 25 стільців офісних. Я все прекрасно розумію. Ну, ви задоволені передбачим актом передачі? Є питання ще до питання? Прошу голосувати. Хто за проєкт цього рішення? Прошу вас. Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую за рішення. Про звіт директора комунального некомерційного підприємства Побузької селищна лікарня Побузької селищної ради. Доповідає директор КНП Данилюк Лідія Васильовна. Лідія Васильовна, вас дуже хотіли бачити отут. А що? Там? Да. Депутатів є багато питань, я думаю, що населення. А ти теж всіх бачиш дуже добре. Нормально. Ви чуєте? Ви мене чуєте? Ні, ми тут кажете. Їдь сюди. Зйомка, хорошо. В грудні минулого року підготовлювалися активні документи для подання на ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики.
На початку січня документи були відправлені на Київ, документи подані доволі спільною ліцензією мови. Щоденно ведеться підготовка до заключення договорів Національною службою здоров'я України. Ми повернули до цієї ситуації, що нам необхідно на баланс надіслано листа 19.01 на ім'я керівника КНП Волванська ТРЛ щодо передачі балансу КНП Побуцької селищної лікарні, Побуцької селищної ради, медичного обладнання для подальшого заключення в кілограм стандарт метрології проведення повірки медичного обладнання. Дана повірка по стандартам проводиться раз на рік, ми вже трошки пройшли терміни. Да. Після відкриття ліцензії на провадження медичної практики зараз готуються підготовлюються документи стосовно ліцензії на придбання, зберігання психотропних речовин, прекурсорів згідно переліку наркотичних засобів психотропних речовин. Що тут мається на увазі? Тут велися довідки всіх працівників, які будуть залучені, пов'язані з роботою з наркотиками, довідки наркологічного диспансеру про відсутність наркотиків, проти показав до виконання обов'язків. Потім довідки управління інформаційного забезпечення Міністерства внутрішніх справ про відсутність медичних працівників. Всі ці заявки на отримання цих довідок працівниками вже подаються, бо там на протязі 2 тижнів, місяця надаються ці довідки. Ну і саме основний, і саме головний, це дозвіл департаменту протидії наркозачинності Національної поліції України на використання об'єктів і приміщень, призначених для діяльності, пов'язаних з обігом наркотичних засобів психотропних речовин. Це йде окрема кімната, вона там облаштована сейфом, сигналізацією. Ми вийшли на організацію, яка займається сигналізацією цієї кімнати в процесі догляду на підписання, але у нас є, як то кажуть, затримка в тому, що це приміщення не є власністю комунального комісійного підприємства, побудь це лікарня. Також нами було написано листа 21.01, що було повідомлено побудь селищну раду. На ім'я, знову таки, виконуючи обов'язки директора КНП Волманська ТРЛ, лист прохання щодо ініціювання з їхнього боку, розірвання договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади Побуцької селищної ради, яка розташована за адресою СНТ Побуцьке, вулиця Пирогова, 2. Після цього буде рішення сесії, ми йдемо, беремо договір оренди на себе і тоді заключаємо договір на сигналізацію. І аж тоді ми можемо подавати на дозвіл поліції, нам тоді видадуть, і ми тоді після отримання ліцензії на провадження медичної практики, будемо проходити процес ліцензування наркотичних засобів. Також проведено попереднє анкетування щодо підписання договору. Проводимо анкетування, дуже багато підприємств, програм, які підключаються до цієї програми e-health. Тобто це обов'язкова умова також Національної служби України про здоров'я України, про майбутнє наше контрактування. Але хочу сказати, що без комп'ютерів, принтерів, ніхто з нами не буде заключати договорів і треба проводити автоматизацію на підприємства. На балансі зараз філії, один комп'ютер ми отримали від обласної селищної ради. Тобто, по факту, ми зараз працюємо, всі працівники, хто там пару чоловік у нас є, працює на одному комп'ютері. На жаль, багато власних комп'ютерів немає, кому немає можливості принести свої. Майбутній працівник, але не при пушці своєї сільської ради, принесла свій комп'ютер, надала просто цей монітор, я принесла свій з дому. Я в мене є власний, я працюю на власному. Але в майбутньому нам треба закупити обладнання. Ми також написали звернення на сільську раду про допомогу в отриманні матеріально-технічної бази. Ну, в мене список з вами погоджували, в ближайший час ми запишемо вам все необхідне.
все, що стосується для праці, для заключення контрактування наших цих коштів. А обладнання те, що дорогостоюче, ми вам казали, що ми внесли проєктне рішення, ми будемо купляти місцевого бюджету співфінансування з державою. Проведена в кілька місяці реєстрація підприємства в податковій службі, нас включено до реєстру неприбуткових установ. Проведена реєстрація призначення для включення нас до єдиного реєстру розпорядників та отримання бюджетних коштів. Заключено договір з казначейською службою, відкриті вже рахунки. При заключенні договору на обслуговування з Приватбанком на нашого статуту сьогодні буде виноситися рішення, я так зрозуміла, на випуску тяжчу раду, про внесення змін. Там провести установчі документи в порядок. Там стосовно статутного капіталу, да. Там треба змінити суму статутного капіталу. І тоді у нас будуть відкриті рахунки в договорі заключені з Приватбанком і відкриті будуть в майбутньому, тобто не в майбутньому, а це сьогодні, на понеділок ми вже будемо знати точно, у нас буде відкритий рахунок з Приватбанку. МІДОК, також ми заключаємо договір на забезпечення версії МІДОК, будуть нам надавати. Будуться переговори з ЕСом, Акватсервісом 18, водопостачання, водовідведення. Головним бухгалтером складено та подано фінансовий план на 2021. Складено та подано план на використання бюджетних коштів на 2021 рік. План річних закупівель, також надані на цьому разу бюджетний запит. Ну і складання ще в процесі регіональної програми на 2021 рік. Може, є питання? Які питання є? У мене питання. Таке питання ма. Які послуги вони плануєте проконтрактувати? Можливі наші? Я розумію, так. Да. Чому ми почнемо? Чому ми почнемо? Да, які послуги? Ну, розглядали ми питання. Розглядаємо поки 4. Можливо, буде ще один пакет, але це поки в процесі. Те, що ми будемо мобільну паліативну медичну допомогу дорослим і дітям, допомога на дому буде надаватися людям, які вже не мають змоги, хворі, буде надаватися на дому їм. Потім медична допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах, профілактика, спостереження, діагностика, лікування та медична реабілітація. Стоматологічна допомога і бригада COVID. Ну, я можу хочу доповнити більш детально на наступній неділі, вже неділя Васильна буде знати все. Чому? Тому що я вчора був в Міністерстві охорони здоров'я Кіровоградської області. Ми спілкувалися з приводу нашої лікарні. Так, вони чекають на наступному тижні з вами знайомство і більш детально по контрактуванню доведуть до відома. Дуже важка реформа, дуже багато вимог держави до лікарні, і вони не беруть до уваги, що ми сільська місцевість, вони беруть як в місті Київ, місто Одеса, місто Кіровоград, де це все, ну, великі міста, де це все набагато легше робиться, де люди працюють з достойними заробітними коштами. Наша сільська місцевість, можу сказати, прямо не передбачена на такі умови, але ми стараємося законтрактувати послуги, які потребують в першу чергу наші громадяни, які ми можемо законтрактувати, щоб нам держава надавала кошти, надавала допомогу коштами. Що ми законтрактуємо? Побачите. Стаціонарні призвуча. Стаціонар – це воно і є медична допомога дорослим та дітям або амбулаторних умов. Це є поліклініка і стаціонар. Ви мене збили з місця, я тепер вже не... А я не тільки треба було срочно знати. Тобто, по медицині, я думаю, що на наступність, я думаю, що за право ми візьмемо доповідь кожного нашого керівника закладу, тобто медицина, освіта, терцентр, ті, що ми юридичні, хто ви создавали так разом з вами. Ну, я не кажу кожного разу, коли йдемо за необхідністю. Тому що населення повинно знати, на якому етапі ми стоїмо, так? Ви повинні розуміти і також своїм виборцям доводити до відома.
на якій ми стадії йдемо, так? І будуть звучати відповіді на ваші всі питання. Я сьогодні, звісно, не можу сказати, що ми законтрактуємо 4 пакета послуг, тому що я вчора спілкуючись з цим керівником Міністерства охорони здоров'я, ну там шоковані, скажімо, я шокований зустрічю, тому що дуже великі вимоги. Це треба мати велику кількість лікарів, яким ми на даний час обладнання в даний час не така велика критика, як залучити в нас голод кадрів. Залучити з фахівців — це вся Україна бореться за них. Також і ми боремося. Так що, я думаю, хоча б через одну сесію будуть у нас доповіді, щоб відкривати людям глаза, де ми. Так? Глазами, що з лабораторією? Лабораторії? Гроші на лабораторії. А оголосили там? Ні, ми ж тільки вирішуємо, які нам сертифікат, китайські чи аналізатори. Дивіться, у нас питання, ми це може... Ось це профайні в бюджеті. Відкриваються представниками, чи просто вирішуємо, які нам аналізатори краще. У нас є фахівець, лікар-лаборант, і вона консультує і каже, підказує нам, як краще, який є. Ми вже встановилися, я думаю, в понеділок будемо проводити вже початок. Лікарня має свою бухгалтерію. У нас три, але ми вам ділили, що ми йдемо. Нам бізнес подобалося більш широке пропозиція. Ну, тобто саме дороге, так? Ні. Ні, ну, є ще дорожче. Ми теж підходимо до нас. Те, що у нас є в бюджеті, те, що ми врахували. Лікарям, лаборантам теж питання вирішили? Так. Так, з житлом вирішили. І зараз не платить. Не можна, а деніком вирішили. Вчора ми знайшли їм, і ми вирішили. Які питання там? Я, може, щось неправильно скажу. Я так розумію, що зараз, що не передають, голова не сполучає на людей, як пакет послуг, так, що у вас? Ви сказали, що ви написали листа від себе чи від селищної ради? Від себе. Від себе. Так вони можуть 3 роки його не віддавати, якщо не гроші отримали на це все. Просто так, ну. Може, я хоч вже більше. Ні, я за щось питаю. Ви неправильно зрозуміли. Головальник попередив людей. 1 січня про наступне вибір. Людям потрібно десь працювати. І приміщення нам потрібно. Ми пишемо листа, так як КНПС – це окрема установа, юридична організація. Вони пишуть листа із зверненням, щоб розвивати договір і забрати на себе всі приміщення. З гарантією того, що люди поки що будуть працювати, знаходитися в цих своїх кабінетах. Тому що ж їм же ж потрібно десь працювати. Чому це робиться? Для того, щоб ми могли заключити договори на комунальні послуги і їх оплачувати. Уже від новостворення. Зараз проблема не тільки в побужі. Побужки лікарні з цими договорами. Зараз по всій Україні така проблема, де відділялися лікарні. Тобі ж ми забезпечуємо людей робочими місцями і кабінетами, а послуги вже, ну, і забираємо собі ці кабінети. Ну, до моменту звільнення людина буде знаходитись в тому кабінеті, а платити буде КНП. Ні, думаю, їм якесь депутатське звернення це треба дати, але просто буде це, щоб вони там не зробили. Це питання стоїть на контролі кожен день, Ліда Василіна, начинаємо на зв'язку, і кожен день ми спілкуємося, по чому питаємо. Ми спілкуємося з керівником, вони сказали, що понеділка це питання буде вирішено. Шановні депутати, по які питання до директора лікарні? Дякую. Будь-яка лікарня, будь-яка лікарня.
відповідно до статті 26 Закону України про місцеве врядування в Україні, заслухавши та обговорившись з директорами комунального некомерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради Данилюк Лідії Васильівни. Роботу комунального комерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради визнати. Взяти до відома. Директору комунального некомерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради. Шановні депутати, рішення про звіт прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Можливо, питання були якісь? Ні. Я не готовий. Давай, всі в робочому порядку. Про внесення змін до рішення від 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального некомерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради. Інформує директор КНП Побуцька селищна лікарня Данилюк Лідія Васильівна. Внести зміни до статуту. Це про то, як щодо розміру статутного комітету. Є якось питання до цього? Давайте ставимо голосування. Це було два в одному, так, я не зрозумів просто. Прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Про припинення нарахування за орендну плату комунального майна впродовж дії на території України обмежувальних протиепідемічних заходів з 8 грудня до 8 січня по 25 січня 2001 року, беручи до уваги пункт 3 постанови Кабінету міністрів України від 09.12.2020 року номер 1236 про встановлення карантину та запровадження обмежених протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, причиненою коронавірусом SARS-CoV-2, керуючись вимогами статті 17, 18, 25, 26, 28, 29, 59, 60, 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши заяву ФОК Волошиної Ірини Олександрівни щодо ненарахування орендної плати за оренду комунального майна по вулиці Першотравневої 33 СНТ Побуцька. Сесія вирішила припинити ФОП Волошині Ірині Олександрівні нарахування орендної плати за оренду комунального майна по вулиці Першотравневій 33 СНТ Побуцька. Лише у випадку припинення роботи на період запровадження локдауну з 0 годин 00 хвилин 8 січня 2021 року до 00 годин 00 хвилин 25 січня 2021 року. Перерахувати нарахування орендної плати за користування майном комунальної власності у відповідність до пункту 1 цього рішення та не здійснювати нарахування тарифної санкції за несвоєчасну сплату орендної плати. Дане рішення набуває чинності дати прийняття. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань житлового комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. На даний час до нас період позапрошлого тижня поступила заява про припинення нарахування за оренду сплату. Це законні дії, це мають право на неї всі підприємці, які були на цей час локдаун закриті. Тобто комісія вирішила, не заслухавши бюджетну комісію комунальну, дати згоду на припинення сплати за оренду плати. Це є постанова Кабінету міністрів, це є допомога підприємцям з Верховної Ради України.
це провадження президента України. Тобто, шановні депутати, в кого є питання, які до проекту цього рішення? Скільки це заявки? Одна чи заява? Поступила одна заява, так. І там вже мільйон. Ну, поступила одна, я ж не можу мільйон розглядати, але поступила одна. Ну, хтось робив, хтось набрав заяву, хтось взагалі не робив. Сказали закрити, воно закривати. Тобто, чого нема доходу, нема оренди. Бо хтось пробив на винос, хтось просто робив, забив на все, як апельсин, допустим. А хтось виконував законні вимоги, як треба закрити закрити. І просьба пішла від ФОПа не платити за цей період, поки він не робив. Це закладна діяльність. Шановні депутати, Валерій Леонідович, я вас попрошу воздержатись до голосування. Так, маленько, я ж поясняю просто. Я за що прошу вас держатися до голосування. Заява є написана. І не брати участь. Заяву я написав. Заява, так, є заява. Шановні, прошу голосувати. Хто за проект цього рішення? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийняв. Про затвердження положення відділів Бобульської селищної ради зачитую я особисто. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, сесія селищної ради вирішила затвердити положення про відділ бухгалтерського обліку та звітності апарату Побуської селищної ради, відділ з питань комунальної власності, земельних відносин та охорони навколишнього середовища апарату Побуської селищної ради, відділ регіонального розвитку та інфраструктури апарату Побуської селищної ради, відділ Центр надання адміністративних послуг апарату Побуської селищної ради, служба у справах дітей апарату Побуської селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покладено на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності депутатської діяльності, етики. Шановні депутати, які питання є? Ці питання, ці відділи були затверджені, розглядалися на спеціальних комісіях і ставимо на голосування. Хто за проєкт цього рішення? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийняте. Інформація щодо присвоєння назви Побуцького ліцею Побуцької селищної ради імені Володимира Караташа, Люшнівальської філії імені Мороза та інформація про Липовенську філію. Доповідає Гавриченко Ірина. Шановні присутні, дозвольте розпочати свою доповідь стосовно даного питання слів Олександра Довженка, який казав, що народ не знає своєї історії, є народом сліпцем. Тому виховання підростаючого покоління, воно зобов'язує кожного з нас брати до уваги досвід та результат діяльності співвітчизників, героїв України, героїв нашої області і, зокрема, героїв нашого селища. Саме тому на підставі протоколу номер 1 від 29 серпня 2019 року педагогічної ради Побуцького ліцею розглянуло питання про вшанування пам'яті Караташа Володимира Михайловича, учителя Побуцької школи, українського письменника, воїна та солдата УПА, політичного в'язня, учасника Кенгірського повстання 1954 року та активного діяча Революції Гідності. Ухвалили. За результатами голосування «за» проголосувало 43, «проти» 6, «утрималось» 4. Клопотати перед Голованівською районною державною адміністрацією про присвоєння назви «Побуцький ліцей» імені Володимира Караташа. Наступний крок. Відповідно рішення 31-ї сесії 7-го скликання від 4 жовтня 2019 року номер 437 про зміну найменування Побуцького ліцею Голованівської районної ради. Відповідно до пункту 20 частини 1 статті 43 та статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши подання Побуцького ліцею Голованівської районної ради,
та враховуючи рішення постійної комісії районної ради з питань бюджету, фінансів, управління комунальною власністю та соціально-економічного розвитку, вирішила змінити повне та скорочене найменування Побузького ліцею Голованівської районної ради наступним чином. Повне найменування Побузький ліцей імені В.М. Караташа Голованівської районної ради. Скорочене найменування Побузький ліцей імені В.М. Караташа. У тексті статуту слово «Побузький ліцей Голованівської районної ради» замінити словами «Побузький ліцей імені В.М. Караташа Голованівської районної ради». Слово «Побузький ліцей» словами «Побузький ліцей імені В.М. Караташа». На сьогоднішній день такі реєстраційні зміни вони не відбулися. Проте, що можна зробити? Під час перереєстрації нашого навчального закладу після призначення директора Побузького ліцею. Але на сесії вношу таку пропозицію переглянути, чи змістовним, доцільним це буде робити на даному етапі. Пояснюю чому. Оскільки свідоцтва про базову загальну середню освіту, про повну освіту, вони вже замовлені. І в свідоцтві буде зазначатися Побузький ліцей Побузької селищної ради. Чи не виникнуть в кінці навчального року ось ще якісь такі проблеми з цим питанням? Це перше. Друге, яка ще така пропозиція? Можливо, на цьому перехідному етапі, зараз поясню, що це перехідний етап, доцільно так і залишити дану назву. Оскільки це все тягне за собою зміну на записів в документах Побузького ліцею. На майбутнє, відповідно до Закону України про повну загальну середню освіту, зазначається, що у статті 32 Закону України про повну загальну середню освіту визначено, що мережа закладів загальної середньої освіти формується відповідно до законодавства з урахуванням соціально-економічної та демографічної ситуації, а також відповідно до культурно-освітніх та інших потреб громади та суспільства. Рішення про утворення комунальних ліцеїв як окремих юридичних осіб, їх реорганізацію, ліквідацію чи перепрофілювання, тобто зміну типу, приймає обласні міські ради з населенням більше як 50 тисяч. Тобто в майбутньому Побузький ліцей він може змінити по законодавству на сьогоднішній день свій статус. Можливо, доцільно буде внести оцю назву саме в той період, а не на даному етапі, коли відбувається перехід, на даному етапі. Це як моя думка. У мене є інша думка. Можна ще доповнити? Перебуваю. Колектив Побузького ліцею має таке цього пропозиції, аби день народження Володимира Михайловича Караташа проводити певні заходи, ряд заходів, для того, аби вшанувати пам'ять про нашого періоду до зміни типу нашого закладу. Підтримати, там же людей будуть проблеми з документами, я правильно зрозумію? Так, ми замовили документи. Сьогодні сказали так, завтра забули, плюнули, не розтоптали. За півтора року забули і так вже не сказали. За півтора року плюнули, забули, розтоптали. Засняли, показали на всю Україну, а тепер що? Чому це воно так? Де наші герої? Де їхні богини? Де їхні імена? Хто боровся за цю державу? Документи ще не надруковані, а тільки заказані. Їх можна перезаказати. Але потрібно здійснити ряд реєстраційних заходів. Я розумію і поважаю вас патріоти. Ну, на сьогоднішній день хто з цим не сталкувався, просто не цього далеко. Ми вже 10 разів їздять у реєстраційні служби, постійно їх вертають. Хто не там, хто не. На сьогоднішній день дітям замовлені свідоцтва про освіту. Ви розумієте? Педагога тут є назвати. Ми знаємо, що це таке. Коли виконуючий обов'язки пропонує, і як його правильно зробити, буде переіменований, ми всі тут розуміємо, що потрібно це зробити. Тільки не зараз, а в цей перехідний період. Віталій, я вас запитаю до вас великої поваги. Розумієте? Ваші матаги до історії, до певно чого немає. Є повага, і виконуємо це учнів. Розповідаю. Зараз, якщо ми вносимо зміни, приймаємо рішенням сесії про те, аби надати нову назву
Володимира Михайловича Караташа. Нам потрібно рішенням сесії затверджувати статут. Це знов займає часу. Потім здійснювати реєстраційні дії. Нам потрібно зараз запустити освітній процес. Питання такого роду. Ви всі родини знали, що це присвоєно. Районну раду. І як ми в цей період допустили просто цю раду. Особисто я не знала. Особисто я не знала. Можна питання? Я тут теж запитання. Нічого особистого. Робочі ради. Ви на сесії районної ради, коли присвоювалися назва, чому ви як районний депутат не проконтролювали зміну назву, коли Кубицький цей був в складі районної ради? Це не входить по ній. Що ви робите автоматично? Давайте будемо говорити так, що це. Як автоматично? На рахунок Мороза. Я. Оксана. За школа. Від 17 липня 2015 року. Номер 524, 38 сесія 6 скликання. Про присвоєння Люшноварській загальноосвітній школі перших-других ступенів імені Володимира Мороза. Розглянувши звернення відділу освіти, голова райдержадміністрації від 30.06.2015 року, номер 0130/48/1 щодо присвоєння імені Валентина Мороза, відомого українського поета, земляка Люшноварській загальноосвітній школі перших-других ступенів, беручи до уваги підсумки проведення громадського обговорення із зазначеного питання відповідно до закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імені імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. Та враховуючи рішення Голованівської районної ради від 17 липня 2015 року, номер 623, про створення на базі загальноосвітніх навчальних закладів навчально-виховних комплексів загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад. Районна рада вирішила присвоїти Люшноварській загальноосвітній школі перших-других ступенів Голованівського району Кіровоградської області ім'я Валентина Мороза. Змінити найменування Люшноварської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Голованівської районної ради Кіровоградської області на Люшноварська загальноосвітня школа перших-других ступенів дошкільний навчальний заклад імені Валентина Мороза Голованівської районної ради Кіровоградської області. Відділу освіти районної державної адміністрації та директору Люшноварської загальноосвітньої школи перших другий ступені дошкільний навчальний заклад імені Мороза внесли необхідні зміни у установчих документах. Тобто зараз ми будемо шукати, хто винний, хто не винний. Я беру під свою особисту відповідальність про те, аби збереглося пам'ять про особистих діячів і постатей нашого селища, нашого району, і школи, Побузький ліцей і Люшноварська філія Побузького ліцею мали назву, таку, яка була прийнята на сесії Голованівської РДА. Я пропоную приймати, тим більше, що дійсно, що з адресатами будуть проблеми. І я приймав участь в реєстрації, це дійсно проблема. Це не просто, що повіз пакет документів і тебе зареєстрували. Ні, там є стільки проблем, що... Я думаю, що, заслухаємо зараз і пропозиції, і зауваження депутатів, але... Але на даний час замовили дипломи. Те, щоб все змінити, це великий обсяг роботи. Давайте дипломи. Це не формальність. Так, пропонуємо перенести розгляд питання на десь на июнь. Ой, це як воно встали. Так, десь травня почали. Ми займаємося реєстраційною службою. Щоб зареєструвати зміну назви тільки після закінчення навчального року. Да. І тільки тоді відділ освіти займається цим процесом по всій нашій громаді. Скажімо так, формально незаконно, тому що назва в реєстраційній службі не змінювала. Це аналогічно, що змінити у ваше прізвище чи ім'я якийсь букву або додати букву, який у вас каламбур піде у документах. А це не можна зараз запустити, тому там уже все реєстрація. Зараз ми все по-новому, Нема ніякої таблиці. Вже рік нема таблиці. Треба було зробити таблицю. Абсолютно. Але по факту документи
просто, щоб написав Брюсюва в виборі. Ми можемо написати, питали не чекали, як ви вийде. Ні, понятне діло, ну в той процесі, так? І було все по-новому. Вона статути затвердили, що так, приходиться по мітингу і публічні, що дійсно загубили. Стосовно Липовенківської філії. Відповідно, згідно з наказом начальника відділу освіти, молоді та спорту Голованівської РДА від 10.09.19 року номер 167 про призупинення освітнього процесу Липовенківської філії Побузького ліцею. Та наказ від 10 вересня 2019 року номер 85АГ про призупинення освітнього процесу Липовенківської філії Побузького ліцею. Наказує призупинити освітній процес Липовенківської філії Побузького ліцею. Відновити освітній процес за наявності достатньої кількості учнів, вихованців, згідно статті 14 Закону України про загальну середню освіту. Тобто школа вона не зачинена, просто навчальний процес призупинити, оскільки мало учнів. Це було порушення гарне, нове, можна так сказати, так. Його можна використовувати певними сміями. Воно не вже будівля в районі. Я думаю, що рішенням депутатського складу ми знайдемо йому, ну, не скажемо альтернативу, скажемо якесь примінення, щоб ця будівля наша не просто не розрушилася і просто за неї не забули, так? Але це в майбутньому. Шановні депутати, скільки питань? Я хочу запевнити вас, що після закінчення навчального року я особисто і керівник відділу освіти, і директор ліцею, ми візьмемо під особистий контроль, щоб ці всі назви змінилися. І в навчальний рік діти йшли вже з новою назвою, з присвоєними іменами тим нашим і ліцею, і школі, і філії ліцею так само. Тобто, так, да, ситуація неприємна, тому що те, чому не робилося раніше, але чому не робилося раніше, ці всі питання не до нас. Чому не робилося раніше? А зараз, в даний час, давайте будемо якось конструктивно підходити до цих питань. Дуже дякую вам, Юрій Сергійович, що ви підняли ці питання. Не всіх вони були на слуху, але зміни в кращу сторону будуть. Так, давайте приурочити на 1 вересня ось це перейменування. Це нормально, на лінійці. Шановні депутати, прошу голосувати. А як же з кульками іншими? Інформацію взяти до відома. Так. Взяти до відома. Про геройство Раташа. Летім. УПА. Ви їх озвучили, я перерахувала. Це просто накидано. Геройство УПА. А що, які? Що він там? Яка його діяльність там була? Ні, думаю, що краще буде доглядати. Розстрілював партизан. Я не знаю. Я на відміну. Розкажіть, як знаєте. Батько розстріляв німців і французами. Викупав привіз до дому, що це не розстріляв. Про інформацію щодо присвоєння назви Побузького ліцею Побузької селищної ради імені Володимира Шараташа Вишнівацької філії імені Мороза та інформації про Вишнівацьку філію. Просто голосувати. Назвіть повне рішення, за яке ми голосуємо. Інформацію взяти до відома, доручити до директора, начальнику відділу освіти та селищному голові, просто ставити на контроль дане питання і після закінчення... Ні, то взяти до відома. Питання, ви дали завдання розібратися, де ділися ці таблички, на якому це була ваша запис до них. Вони вам дали відповідь. Яке може бути рішення? Інформацію надана за вашим запитом. Рішення ми можемо прийняти. Рішення ми можемо прийняти. І сказали те, що пропонує Ігор Яковлевич. Що, ми можемо рішення прийняти?
І там описати все те, що Ірина Петрівна... До 1 вересня. До 1 вересня. Нам зобов'язати, щоб люди... Давайте рішення так. Хочу чому зобов'язати попередню структуру, щоб вона виконала тільки дії. А де вона за структура? Районна рада є. То ви депутат районної ради. Де я кажу, вона є? Нова районна рада є. Знаєш, що ми тут? Реагування районна рада попереднім рішенням віддала на комплекс будівель і споруд Побузького ліця і набула побудову. Що вони можуть вже зробити? Що вони мають зміняти? Вони можуть тільки побажати нам удачі. Я не розумію, це стане було ніяк. До першого вересня це буде... Шановні депутати, прошу голосувати за доповідь, за інформацію. Дати до відома. Дати до відома самого собою щодо наданої інформації для вас зі сторони виконуючого обов'язки директора ліцею Гавриченко Ірини Петрівни. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Проти, так? Да? Утримався. Дуже дякую. Так. Затвердження положення про внесення, вибачаю, про внесення змін до структури Побуцького освітнього округу, Побуцької селищної ради, відповідає Гавриченко Ірина Петрівна. Відповідно до статті 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні та з метою проведення у відповідність до чинного законодавства установчих документів закладів освіти, внести зміни до структури Побуцького освітнього округу Побуцької селищної ради. Доцільним є нагадати, які в нас структура освіти. Структура Побуцького освітнього округу, що туди входить, Побуцькі ліцеї, філії, садочки, ринки. Тобто приєднати до структури Побуцького освітнього округу інклюзивно-ресурсний центр. Що таке інклюзивно-ресурсний центр? На нашій території є 24 учня, які потребують безпосередньої роботи фахівцями. Логопед, дефектолог. ЛПК, займається у нас хто? Фізична реабілітація. Тому необхідно максимально до цих дітей звернути увагу і на базі нашого освітнього округу проводити роботу. Є такі бажаючі, є можливість це здійснити і в цьому є потреба. Не субвенція дає держава кошти. Так, саме головне. Положення ми затвердили. Так. Можна просити те, що зараз зміниться. Так. Кінці питання. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження положення про введення конкурсу на посаду директора Побуцького ліцею Побуцької селищної ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 65 Закону України про освіту та з метою створення належних умов функціонування галузі освіти та надання освітніх послуг, сесія селищної ради вирішила затвердити положення про проведення конкурсу на посаду директора Побуцького ліцею Побуцької селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів бюджету, управління комунальної власності та соціально-економічного розвитку. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Зачитати назву? Не потрібно. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. У нас зараз з 11 питання, у вас є порядок денний по 27 питання, це все земельні ділянки. Є доцільним рішенням виносити по одному? Ні. У мене є, хочу заявити, про 19-те окремо проголосувати, я не приймаю участі в конфлікті інтересів. Я хотів забувати, чи моє питання знати на сьогодні. У нас
Обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою Кіровоградська область, Волинський ринок, Сінтепобільська, вулиця Садова, 34. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для відведення індивідуального будівництва громадянину Музиці Д. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого ділянки сільського господарства громадянину Волошині Н.А. про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення мереж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Климняк К.С. про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Балованцю СІ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для введення особистого селянського господарства громадянину Курівку РВ. Про надання згоди на розробку технічної документації із землеустрою щодо відділу та об'єкту земельної ділянки комунальної власності на території Побуцької селищної ради. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у громадянину Полінецькій Катерині Вісовій. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Пашкаль Ліні Дем'янівні для ведення садівництва. Про надання дозволу на вигляд технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Гонько М.А. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Узенюк В.М. Про внесення змін до рішення 37-ї сесії Сукоташлицької сільської ради 7-го скликання від 25.09.2020 року номер 443 та 444. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Горшенюку СВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Говорнець ОВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Полянецькому ОМ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Кравчуку Г.Ю. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Мояв ОВ. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт. Будьте готові. Так. Я хочу сказати по одному питанню про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки фермерському господарству Алік в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. На попередній сесії ми розглядали питання про встановлення орендної плати. Порядник нам надала Олена Володимирівна за комісію дані грошову оцінку, суми грошових оцінок, і земельна комісія рекомендує затвердити орендну плату 5% від нормативно-грошової оцінки, що складає 6600 на рік. Максимально 11, там 12 тисяч. Площа земельної ділянки, там 1400 квадратних метрів. Там комісія вирішила не надавати найбільшу відсоток. Які питання є? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення в цілому. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую. Рішення
Так, про затвердження програми соціального захисту населення Побуцької селищної ради на 2021 рік інформує Сергій Павлович. Шановні депутати, на ваш розгляд питання про затвердження програми соціального захисту населення Побуцької селищної ради на 2021 рік. Значить, ви знаєте, що на цій території створені територіальний центр соціального обслуговування населення, який забезпечує обслуговування населення і сфер населення, які цього потребують на території нашої громади. Також у нас працюють фахівці на надання соціальних пільг, субсидій та допомог населенню. І є у нас необхідність затвердити програму. Програма передбачає собою підтримку, соціальну підтримку наших незахищених верств населення, а саме саме мета цієї програми – це виплата одноразової фінансової допомоги нашим учасникам категорії населення, які відносяться до учасників АТО ООС – 102 чоловіка, матері померлих учасників АТО – 2 чоловіка, дитина загиблого учасника АТО – 1, воїни-інтернаціоналісти афганці – 30 чоловік, вдова воїна-інтернаціоналіста – 1 чоловік, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС – 59 чоловік, вдови ліквідаторів аварії на ЧАЕС – 5 чоловік, учасники Великої вітчизняної війни – 23 чоловік. Мета цієї програми передбачає щорічну одноразову виплату вище перелічених категоріям населення, які офіційно зареєстровані на території нашої громади і мають постійне місце реєстрації на території нашої громади. Також в дану програму будуть внесено зміни, можливо, на наступну сесію, можливо, через одну сесію. В зв'язку з тим, що буквально сьогодні зранку з нами було проведено завершальна стадія перемовин між нашими автоперевізниками. Значить, на сьогоднішній день у нас залишаються автоперевезення, маршрути такі, які діють через наше селище. Це Первомайськ-Перегонівка, Южноукраїнськ-Київ та автобус сполучення Вишнівата-Голованівськ, маршрут який працював, так він залишається працювати на території нашої громади. І з даним перевізником сьогодні були проведені перемовини. Ми визначаємося з приводу пільгового перевезення наших отих вищеперелічених категорій населення. І буде пропрацьована дорожня карта руху. Далі в нашій співпраці будуть заключені відповідні договори. І хочу вам сказати, що нами також є домовленість вже з цим перевізником, що автобус Первомайськ-Перегонівка буде змінювати свій маршрут і буде проходити у нас через Побуцьке, Капітанка, Липовеньке, Пушково і рухатись далі на Голованівськ-Перегонівку. На наступному тижні ми разом із директором цієї компанії прокладемо вже маршрут. Вони нам дадуть логістичні дані, дадуть розрахунки вартості проїзду, вартості квитків. Буде відпрацьовано разом із нашими соціальними службами механізм надання саме цього пільгового перевезення, яким чином це буде здійснюватися, чи це будуть надаватися тимчасові талони на пільгове перевезення, чи це буде здійснюватися, можливо, якась тарифікація. Тобто цей механізм буде відлажений і буде також внесено зміни в цю соціальну програму з метою пільгового перевезення наших пасажирів. Це питання, мова йде сьогодні тільки про одного перевізника. Далі, бо ми працюємо в напрямку і будемо зустрічатися з перевізниками, які в нас обслуговують автобусне перевезення села Сухий Кашлик, де йдуть автобуси з сполученням із цим населеним пунктом, так як вищеперелічені маршрути не заїжджають в даний населений пункт і не чіпляють його в карті свого маршруту. Тому із перевізниками, які працюють у нас по території населеного пункту Сухий Кашлик, які сполучають з обласним центром, із районним центром і між населеними пунктами сполучення, також буде механізм відпрацьований, і вся ця інформація буде внесена в дану програму. На сьогоднішній день першочергова мета даної програми – це 15 лютого, це день виводу військ з Республіки Афганістан, і наші афганці повинні виплатити. Дана програма опрацьована на профільній комісії, комісія підтримує нам дану програму, тому прошу взяти за основу і затвердити дану програму. І ці кошти,
включені в бюджетний рік 21. Тобто ніхто не залишиться без своїх законних надбавок. Які є питання? Я наприклад, скільки у нас вчасно? 102 офіційно зареєстрованих учасників АТО на ООС. Ну, ми, у нас завжди ведуться інформації. Ми для того і вбили общий, ну, наш... Шановні депутати, прошу голосувати за проект реалістичного. Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про затвердження програми фінансової підтримки КП «Акваселіс-18» на 2021 рік. Тому я скажу все. Шановні депутати, також на ваш розгляд програма фінансової підтримки КП «Акваселіс-18» при формуванні бюджету і при складанні кошторису на наступний рік було озвучено таке питання, інформація, що ми на базі комунального підприємства «Акваселіс» будемо створювати свою бригаду з благоустрою, яка буде охоплювати на всю територію нашої громади і яка буде надавати послуги з благоустрою по всій території громади. Було визначено разом із старостами сіл, що у нас на території села Сухіташне буде 3 працівники з благоустрою, на території села Липовеньки 3 працівники, які будуть перекривати Липовеньки і Пушкове, на території Капітанки буде також 3 працівники, які будуть у нас працювати на території села Капітанки, село Вишнівар. Всі ці бригади, всі ці працівники будуть залучатися до великих об'ємних робіт на території всіх населених пунктів разом із нашою бригадою, яка основна бригада буде знаходитися у нас тут на території селища. Це буде у нас передбачається там в кошторисі в загальному 24 чоловіка, да, але в зв'язку з тим, що фінансування обмежене, ми не будемо набирати всю кількість людей, ми забезпечуємо працівниками по селах. Набираємо необхідну кількість працівників у нас. На сьогоднішній день у нас два оздоровлювачі, які будуть взяті на роботу вже в навесняний період. На сьогоднішній день ми плануємо з 1 лютого взяти 4 чоловіки для наведення благоустрою. Ви бачите, ми розпочали по селищі вже санітарну підрізку дерев. Нам катастрофічно не вистачає кадрів, нам надають благодійну допомогу підприємці. Дякуємо. Але все ж таки є обвідовся кабіт, які повинні виконувати. Тобто ми плануємо з 1 січня, з 1 лютого взяти на роботу ще декілька працівників з благоустрою в чоловічій статі і 4 двірника. Так як у нас працівники, які працювали 5 двірників з благоустрою, троє звільнилися. На сьогоднішній день у нас 2, які перекривають місця загального користування. Тобто ми доберемо ще 3 працівників чи 4, в залежності від необхідності, які будуть перекривати у нас місця загального користування. Тобто це прибирання вулиць Першотравнева, Незалежності, Театральна, Пирогова та площа Незалежності і парк і сквер. Мета цієї програми передбачає в собі 1,5 мільйони гривень здійснення фінансування на оплату праці всіх працівників з благоустрою, 500 тисяч на фінансування благоустрою вулично-шляхової мережі освітлення та проведення ремонтів та реконструкції вуличного освітлення. Звичайно, ця сума мала, але на сьогоднішній день це сума, яка є в нас в бюджеті, яка дає нам можливість працювати і оплачувати основні видатки – це заробітна плата, і в нас є мережі вуличного освітлення, які і по сільським радам, по бувшим, по території наших сіл зараз є, і в нас по селищу. Звичайно, вони потребують і реконструкції, будівництва нових, але на сьогоднішній день це дає нам можливість обслуговувати те, що є, вчасно сплачувати за електроенергію і використання тої електроенергії, яка є на вуличне освітлення. І в подальшому при виконанні бюджету, при надходженні додаткових коштів, додаткових фінансових можливостей, звичайно, ця сума буде збільшена. Тому що благоустрій потребує нас багатьох витрат, так само комунальне підприємство, незважаючи навіть на благоустрій, також буде потребувати нашої фінансової підтримки. У мене коротко все. Ну, я допомню трохи, що в нас не тільки є наш місцевий бюджет, у нас ще є підприємці, так? У нас є господарники, і на даний час у нас обласний тарифний комбінат виділяє не коштами, а виділяє нам 50 LED-овських ламп, купують нові для усилення освітлення, і де його нема, його треба розмонтувати, зробити.
Також хотілося зробити по населеним пунктам, але там нема проєктів. Це плачевна ситуація. Ми зараз над цим працюємо. В даний час усилюємо наше селище. Але не за бюджетні кошти. Розумієте, так? У нас є благодійники, які нам завжди допомагають. Так що за це ми їм дуже дякуємо. Кума, є питання до пресвідчення. А у мене є питання стосовно санітарної відрізки дерев. Так. Ну, те, що зараз робота проводиться, то це не санітарна відрізка, це конкретне таке кронування. І це стосується питання на естетичного теж. Чи чому не виводилося це питання на обговорення? Хто прийняв рішення? Так, так. Це, ну ви були зі мною на... Так. Я запрошував нашого, скажімо так, знайомого, ну, скажімо, не агронома, там, озеленювача, який нам давав... Спеціаліста, який нам давав... Рекомендації. Рекомендації по підріз. Ви бачите, що дві вулиці зовсім різні. Чому? Тому що ми робимо тут підріз, щоб в нас було не все однаково, а які були зміни. Бачимо, як будемо рухатись далі. Це правильна процедура, згідно закону. Вся держава так умножує дерева. Я до цього хотів ще геть і до виборів це робити, але прийшла зима, і ми все робимо зиму. Так, але тепер вже лякає такий момент, що чим може ви ще тоді таким чином і парки підрізаєте процедурою, цією процедурою? Чи ні, чи не буде такого? Парка тільки буде вирізатися аварійні сухі дерева. Я зрозумів, ну це повинен бути якийсь план. Є план, є в нас, все в нас согласовано, викупіровка проведена. Люди задають питання, а чому так? Хто це вирішив? А нам не подобається. Тому не подобається. Тому не подобається. А 30 років все подобалося? Ок, є. Дерева. Я не зайшов з начала до кінця, вирізав і виліз. Такого не відбувається. Відбувається підрізання. Ви навесні побачите зміни. Заїдьте в великі міста і у вас... Хто прийняв рішення? Це виконавчий комітет. Хто прийняв рішення? Дивіться, я так зрозумів, в нас є запитання, які ліжуть ці дерева, там якісь. По тій вулиці, що то за люди, звідки вони? Це люди. Нам надані допомога Олега Сергійовича Ємницького, безкоштовна, з наданням техніки, палива і моральної підтримки. По-перше, у вас договор є з ними, з цієї організації? Ніяких договорів ми не заключали. А хто бере відповідальність, там люди не оформлені, ні один. І стоять в службі зайнятості. А вони працюють. Хто бере відповідальність? Я не знаю. Ні, там, власне, я Без дерева. А я вже спав, подивіться, хто там робить. Питання відповідальності. Пойми, правильно. Так, фермер, так, фермер на то. А де воно на тих? Завтра фермер сидять, шановний, і скаже, підпишіть, і не виконує мене. Подожди. Завтра у Фейсбуці, тут дітя, собаки там бігають, понимаєш, все остальне. А тут як фермер, фермер за них відповідає. Він дав, він відповідає. Він буде відповідати. Раз він дав, це неправильне рішення. Це неправильне. Проприйдати правильний рух привезти. Я депутат. Це ви сміють. Я то виборчу хоплю. Я обстріляю. Якщо не буде надано, мені документи, я ознайомлений. Не буде договору. Якщо там ці люди перелікні, я звернуся. Заявляю, особисто всі, звертаюсь в службу зайнятості управління до Кіровограда, щоб приїхали, подивилися.
Буде ще сам мати. Звернемося до прокурора по екології. По екології. Звернемося туди. Привезти це правове русло. Якщо, наприклад, вам допомогу. Сільська рада, запрещаючи господарством згоду на виконання робіт. І на яку суму. Чому ви дали рішення, наші шановні? Так як у вас? У мене все нормально. Я... Всі будуть оформлені, а не будуть вам вчені правові дії. І захищають голову, до вас не підставити. Бо я знаю, що є сюди завіт. І сам я інтересний конфлікт, а інтересний матеріальний. А треба не останні цей матеріальний. Бо я хочу підніматися питання перед вами. Полювання, що люди названня не поставить. І не задумувати, що немає фішку у нас. Я п'юся за правовому колі. Підпишіть договор. Люди оформлені, прийшли так їх убезпечити, таска, пітельок, а не п'яний грань, а пенсійний сидіти, дайте грати, після чого. Догадати вас? Ні, ну просто вам пенсійний. Туди я голова конує. Чеки, чи що там не грань? Хоч два продані дроби. Буде з камера підсчитати. Хто сюди привіз? На слідуючій сесії не буде того, той, хто привіз, я знайду. І поставлю перед вами дану ту людину, перебуваю, хай мені посадять ще краще. Ми знаємо, що ви самі розумієте. Ну то розумію, бо як інтересний конфлікт, так як ви кажете. Ви знаєте, що, правильно ви сказали, що після цього мені, наприклад, на селище вже ніхто допомагати не буде, якщо такі... Звісно, не буде. Офіційно буде. Люди документально. Не буде. Ну а що ж це не буде? Ні, ну... А що ж не буде?